Новий розвиток подій на Дерибасівській. Торговельні мафи біля Червоного провулка повинні були знести. Таке рішення ухвалили на виконкомі міськради. Не дивлячись на рішення мерів, представників власника ярмарки з'явилося рішення суду, яке забороняє знищення торгівельних точок. Совместно с исковым заявлением нами было подано заявление об обеспечении иска. И 13 мая 2021 года Одесский окружной административный суд удовлетворил наше заявление и приостановил действие решения исполкома в части сноса сооружений, временных сооружений по адресу Одесса-Дерибасовская, 25, и, а также запретил исполнительному комитету Одесского городского совета, а также иным органам осуществлять демонтаж данных временных сооружений. Нагадаю, що ярмарок на Дерибасівській планувався як тимчасовий. Проте будки з їжею та напоями вже 8 років не зрушують з місця. Зазначу, що на цьому місці планують побудувати торговельний центр чи готель. Але чи станеться це, поки невідомо.